добре. Як ви знаєте, ми влаштовуємо справжні кулінарні батли між нашими кулінарними експертами та телеглядачами, які вважають, що готують краще. І сьогодні у нас з вами буде аж два рецепти печінкового торту! Ви знаєте, що за версією все буде добре. Євген Клопотенко, ось він, це справжній король субпродуктів. Євген Клопотенко, 31 рік, експериментатор, бренд-шеф, блогер. Улюбленець Фортуни. Став не лише учасником, але й переможцем 5-го сезону кулінарного шоу «Мастер-шеф». Не один раз кулінар доводив свою майстерність на кухні «Все буде добре». Його основна мета – запровадити нові стандарти харчування в Україні. І нині Євген працює над зміною раціону українських школярів. Вважає всю радянську кухню безнадійно застарілою. Упевнений, що може будь-яку страву перетворити на шедевр. Навіть банальний печінковий торт. Уявляєте собі, наш телеглядач вважає, що він краще за Женю Клопотенко приготує печінковий торт. Що це за людина? Зустрічайте експерт з народу Сергій Бадвеза! Сударь! Привіт! Ваші кудрі відбрасують тінь на мій кулінарний талант. Я визиваю вас на дуель. Такого ще не було. Справжня дуель. Я приймаю цей виклик. Я буду з нею розмовляти. Це також буде Сергій. Привіт, Сергій. Привіт. Добре, я буду чути. Не зраджує почуття гумору, а ось Сергій виявляється дуже сміливий чоловік в усіх сенсах, бо він вважає, що краще за нашого короля субпродуктів приготує печінковий торт. Субпродукт. Сергій, яким чином тобі на думку спало, що ти можеш змагатися з кулінарним експертом «Все буде добре»? Переможцем майстер-шеф. Я також не розумію. Сергій Подвеза, 37 років, кулінарний блогер. Увесь цей час чоловік мріє здобути визнання як талановитий кухар. Сергій навіть намагався випробувати свої сили в шоу «Мастер-шеф 5», але не пройшов кастингу. Цю невдачу сприйняв як особисту образу від Євгена Клопотенка, який примудрився вибороти останнє місце у 50-ці, обігнавши в черзі Сергія. Втім, той прикрий випадок став тільки першим у списку невдач чоловіка, пов'язаних з ім'ям Жені Клопотенка. Щоб покласти цьому край, Сергій вирішив, він має перемогти Євгена та відвоювати в нього звання переможця і короля субпродуктів. Понимаешь, Надя, то есть готовить для меня это намного больше, чем хобби. То есть для меня это стиль жизни, это способ самовыражения. Женя победитель мастер-шефа, и я хочу победить и отобрать у него титул короля субпродуктов. И если не получится кулинарным способом, буду отбирать физически. Так, кулачні бої в кінці, або, можливо, печінкові торти. Будемо печінкові. Тримай печінкового торту. Дивись, ось твій! Сергій, увидев меня, Женя немножко напрягся. Ручки чистенькі, кудряшки трусяться. Коли побачив свого супротивника, він такий великий, значить такий від Мідь, Женя, я тебе з'їм. Я думаю, нічого страшного, він такий сильний, але я хитрий, я вправніший, я точно впевнений в тому, що я переможу. Сергій не просто так каже, що він вміє готувати печінковий торт. Він його готує вже багато років, і в нього свій фірмовий рецепт. Обязательно. Та дуже потужна група підтримки. І зараз ми дізнаємося, хто сьогодні прийшов підтримати свого Сергія. Кого мені шукати? Так, от моя любима жена. Здравствуйте, Надежда. Така маленька. Цей великий чоловік ваш чоловік? Мій чоловік. І що, справді Сергій так гарно готує, як розмовляє? Лучше всіх. А печінковий торт ви порівнювали з іншими рецептами? Да, моя мама готовить печеночний торт. Так? Но тепер муж його усовершенствовав. Це неймовірно! Він готує краще за тещу. Я в неї вчився. Ти це у вас уніформа? Це наш сімейний бренд. А ваше прізвище Пінгвини? Ні. Ні? Так, ви друзі Сергія. Так. Родинами дружите, так? Да? А довгий сім'я. Час вже? То якщо хочете печінкового торту, то до Сергія у гості. Або Сергій до вас. В принципі, якщо хочемо їсти, то ми к Сережі в гості. Боже, які гарні друзі. Як до подруги питання. А дружина-то готує чи ні? Сережина? Так. Ну, вона може печеньки намазати гущенкою. Так, друзі мої, просто час сенсаційних зізнань. У цій родині готує чоловік, і навіть теща це визнала. Браво! Браво!
Ти знаєш, що я у твоїй групі підтримці завжди, але сьогодні я маю бути об'єктивною. Я буду підтримувати глядачів, які чекають аж на два рецепти печінкового торту. Хто у тебе у групі підтримки? Є Тетяна. Тетяна – це мій фанат, вона приїхала з Дніпра. Дуже буде вболівати за мене. А також ще моя група підтримки під'їжджає. Вони зараз стоять невеличкі корці в Києві і вони… Тягнуться, і вони тягнуться до нас. Вітаю вас. Дякую. Як ви кажете, звати вас? Тетяна. Тетяна. Так, я приїхала. Ну, це ви завжди так ходите і по Дніпру? Ні. Ні, це на ікону вже схоже. З першої передачі, коли я побачила цього позитивного, молодого, творчого, креативного юнака, кожна передача була просто задоволення. Тому що наскільки він позитивний, творчий і фантазія його не знає меж, що хочеться дивитися і готувати разом з ним. Я зараз прошу попередньо визначитися з вашим настроєм. Хто вважає, що сьогодні у батлі переможе Сергій Подвеза? Оплески! А хто впевнений, що перемогу отримає Євген Клопотенко? Можна сказати дякую, що сили рівні. Ми маємо зробити дуже важливу справу – визначити, хто буде суддями. Піднімайте руки, чоловік, будь ласка, у червон. Гарна сукенька, сюди, будь ласочка. Так, ось ви у спідничці. Дівчина, молодий чоловік. І от ця дівчина. 2, 4, 6, давайте ви. 7, ідіть. Так, друзі, вітайте наших суддів. І, на жаль, ви нічого не побачите, що буде відбуватися під час приготування, тому що зараз мій помічник відведе вас у спеціальне місце, де ви будете чекати на своє повернення. І ми будемо дуже вас чекати. Підтримуємо суддів. Будь ласка. Хлопці заздалегідь підготували усі необхідні інгредієнти і принаді, які знадобиться для того, щоб готувати, і просто зайняли столи. Тому це інтрига лише для суддів, а ми з вами знаємо. Отже, за червоним столом сьогодні готуватиме Євген Клопотенко. За зеленим столом готуватиме Сергій Подвеза. Я дуже полюбляю, коли в нашому кулінарному батлі, як у справжньому боксерському поєдинку, так стають один до одного обличчям. Ти полюбляєш бокс, так? Так, суперечка поглядами. Хто сьогодні буде сильніший? Серйозно! Молодці! По місцях! Надь, ты знаешь, перед тем, как одеть фартух, я хотел бы вот сказать, я пришел сегодня в футболке, на которой написано «Король среди отцов». Футболка-талисман. Ее подарила моя дочка, и я уверен, она мне придаст сил. Спасибо. Боюсь, просто я этим твоим выразом. Тебе ничего не выйдет. Пусть победит сильнейший, но цей я думаю, рецепт что все получится. Я выгадав специально для сьогоднішньої битвы. Потому что раньше, я розкрию один секрет, раньше я никогда не готовил цей торт, и тому саме цей виклик для меня є дуже важливим. Тому я зараз приготую свій рецепт і своє бачення того, що такого національної нашої страви, але я впевнений, це буде набагато смачніше, ніж у тебе. Просто подивишся. Один момент, ти придумав этот рецепт для батла, а я придумав этот рецепт для своїх любимих дівчинок. Я этот рецепт виносив з любов'ю, розумієш, для своїх дівчушок, для своїх доченьки. Для того, щоб визначитися, чий печінковий торт смачніший, нам треба їх приготувати. Все, тоді поїхали. Починають хлопці з приготування печінкового фаршу. Печінка у кого яка? У мене свиняча печінка. У мене телячая печінь, тому що свиная, вона гарчить, Женя. Ага. Якщо ти не вмієш готувати, вона гірчить. Якщо вмієш, не гірчить. Все так, дуже просто. Так, слухай, а який в тебе секрет, щоб вона не гірчила? Додаєш трішки молока і все. Тобто ти перед цим відмочив її у молоці, так, так я розумію? І, так, і зараз я додам ще трішки молока для смаку. Добре. Все супер. У мене все дуже просто і все дуже... Сергій, про Євгена Погодця ми знаємо багато завдяки телебаченню. Хотілося б дізнатися побільше. Що б ти хотів розповісти? Я взагалі ходив на кастинг «Мастер-шеф» іменно в тому році, коли ходив Клопотенко. І я стою, значить, в очереді. І тут якийсь такий маленький, худенький, кудрявий каже, я тільки подивитися. Без очереді пройшов на кастинг, а потім я теж пройшов після нього, і мені вже дзвонять на наступний день. І кажуть, ви знаєте, ми взяли на ваше місце такого маленького, худенького, кучерявого.
И я потом смотрю мастер-шеф, и я узнаю этого человека, который просто меня нагло в очереди обогнал. Тобто, якщо приження... Понимаете, то есть откуда пошла эта история? Ты б міг бути у мастер-шеф? И я решил, что судьба дает мне второй шанс, и поэтому я сегодня просто обязан победить и отнять этот титул у точно. Чемпиона. Ты правдивая история. Я не бачив там никого. Да ты там никого не бачив. Ты крім себе ніколи бежал, не бачив. Без очереди занимал место. Коли ж вона мастер-шеф, насправді я прийшов туди на 15:30, і там не було нікого, ні однієї людини. Тому я не знаю, кого там бачив Сергій. А я вам скажу так, що якщо б я приймав участь, то я б програв би ще у сотні. Побідів. Я думаю, що в тебе буде шанс, а з оглядом на те, що ти береш участь у нашому кулінарному батлі, уся країна вже побачить, як ти смачно. Але чекай, я впевнений. Це точно. А ти приніс із на кастинг печінковий торт, ти з ним не прийшов, так? Ні, на кастинг я ходив, Женя, з другим блюдом. Печеночний торт я вибрав спеціально, тому що тебе іменують королем субпродуктів. А ще ти я хочу тебе наказати іменно в тому жанрі, в якому ти король. Молодець. Нічого собі, ти так все підготувався. Слухайте, це дуже серйозний в нас сьогодні кулінарний батл. Виявляється, що вони знають один одного. Хоча Женя про це і не здогадується. Один одного знає, не один одного. Так, Женя замочує вже молоком. Ми будемо зараз робити конфітюр. Конфітюр у печінковому торті? Так, ну я коли готував твори оцей рецепт, я подумав так, що завжди по класичному рецепті йде цибуля до торту. Але я подумав, цибуля, вона дає такий не дуже гарний смак. Тому я вирішив зробити цибулю, але зробити з неї варення і додам її зверху. Для того, щоб цибуля наче була, але не всередині, а зверху торту. Тому що ти завжди готуєш варення, Жень? Ну ти знаєш, що я король не лише субпродуктів, а ще й варення. Тому я вирішив сьогодні бути чи королем два рази. Її додав олії, зараз додаю цибульки. Один печінковий торт у нас буде надзвичайно цікавим, бо там буде конфітюр з цибулі. Але я впевнена, що Сергій буде теж готувати незвичайний торт. Повірте. У чому буде родзинка або особливість вашого рецепту, друзі мої? Таки для того, щоб моя жена кушала печеночний торт, получала від нього удовольствие і, так скажем, діяла це з пользою для здоров'я, я придумав такий полезний рецепт. В моєму торті буде використовуватися фермерський творог. Обязательно домашній йогурт, який збирали жіночки. А з рання, з молодих корів. А я додаю вершкове масло. Поки ти розмовляєш, вершкове масло. 3 столові ложки цукру. Це ще не все, Надь. І готуєш скільки часу приблизно? Зараз я додам червоного вина, ти буду готувати приблизно десь 15 хвилин. Тому я почав його готувати раніше. Додаємо червоне вино. Конфітюр. І продовжуй, Сергій. Да, і ще в этот крем я додаю пучок свіжого базиліка і молодий забористий чесночок, який придасть пікантності соусу. Ну і для того, щоб... Чесник. Чесник і базилік – це саме гарне, саме хороше сочетання. Ну і все-таки для того, щоб немножко оттініть, і щоб, так скажем, торт не був однообразним, я зроблю прослоєчку із ягідного муса із чорної і красної смородини. Ти чуєш? Я думаю, буде дуже цікаво. Ягідний мус ще буде. Ну це так, щоб Жені було приємно. В моєму торті теж буде варення. Так, друзі мої, особливості цих рецептів ми вже з вами знаємо. Наступний етап, хлопці. Так, Жень, я смотрю, ти там много розговариваєш, а печенку ще не перекрутив. Наверно, привик к блендеру. Я от уже, смотри, Жень, заканчиваю. Ну, розумієш, я таких, як ти, мене багато вже було. На мастер-шефі було 19 людей, які казали, Женя, ти на нічого не виходить, не виходить. Але в кінці я переміг. Я а чому так, Жень? Може, тобі просто повезло? Ти об этом не думав? Може, так просто сложились обстоятельства? Ні, так просто не буває на мастер-шеф. Там стільки вибачте, різних конкурсів. Там такі вибагливі судді, що якщо б я зараз погодилася з тим, що випадково можна перемогти на мастер-шеф, ні. Ну я скажу, Надя, так. Ні. Я зараз теж готов поучаствовать в будь-якому конкурсі, який ви предложите. А знаєте, я ось відчуваю. Могу победить у Клопотенка. О. Сподіваюся. Я відчуваю, що з цього боку таке ставлення чоловіче на силу. Я победитель. Так. А Євген у нас кмітливий, з почуттям гумору. І я зараз пропоную зробити маленьке змагання, щоб ми розважилися і щоб вас перевірити. Одне і те саме завдання у різний спосіб. Зараз будуть однакові лимони і однакові умови. За 30 секунд потрібно буде вичавити сік з лимону, так, щоб у вас було більше соку, ніж у опонента. Щипчики? Так. Друзі, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Чавимо сік! Я уже из центра сам стою. Это
сьогодні як лимон, тому я таке завдання вигадала для початку. Так, друзі мої, прошу. Можливо, визначити. Це є кмітливість. Є мірний стаканчик там десь. Друзі, я виливаю сік. Кмітливість проти сили. Робили сік з лимону. І кращим виявився Сергій. Так, соку однакова кількість була, але він швидше впорався. Сергій краще чавить сік, так. Тому що він більше за мене в два рази, але нічого не готує, так? Поки що так. Тим часом Сергій одночасно і перетворює печінку на фарш, і дуже важливий процес. Процеживаю, обов'язково перетираю через сито, тому що удалити всі протоки з печінки, це ну, практично невозможно. І для того, щоб тесто було без лишніх комочків, без лишніх жилок, я обов'язково перетираю печінку ще раз, фарш печіночний, через сито. Дивовижно. Я ж, ти знаєш, Надя, печіночний торт красною нитью проходить, так скажемо, в нашій супружеській житті. Як? Началось з того, що коли ми познайомились з моєю будущей женой, она как-то обмолвилась словом, что ее мама готовит самый лучший печеночный торт в мире. И вот когда наши отношения уже дошли, так скажем, на стадию совместных романтических ужинов, так. я захотел свою жену немножко удивить. Так, и приготовить для нее печеночный торт. Ничего. Ну, так скажем, немножко ее побаловать. Для этого вот я попросил своего друга, так. Ваню. Говорю, Ваня, я тут пока накрываю и делаю романтику, да, ты сходи в магазин и купи хорошие продукты. Но это было зимой. В результате Ваня купил вместо сливочного сыра, купил плавленые сырки, а вместо ягод купил ягодный джем. Наверное, уже не Клопотенко взял. Супер, в результате, супер. Конечно, торт не получился. Но первое свидание испорчено не было. И заказали пиццу и люмонжу. Женя, мы тут. Я не знаю, что там. Красавчик, посмотри. Витаю, Михо, зараз я до тебе підійду. Рада бачити. Ти на що піцці говорив? Ну, ти займався в піцці. Михо, а що, не встиг? Да не успів, пробки застрял, їхав сюди. Быстрее, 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 на встречу. Мне, кстати, девушка ехала, как раз думаю, наверное, туда. Так и получилось. Так и вышло. Да. Слухай, ну ти знаєш, що не завжди наші експерти перемагають. То ти програв глядачеві. Нічого страшного. Это ж хорошо, когда люди из народа к нам профессионалам ближе становятся. Это меньше бояться, больше доверяют, Наденька. Это классно. Да, ну я не могла не приехать. Тут написано Женя красавчик. На самом деле, Женя, ты красава. Так, так, потому так. Что так как я вообще не умею готовить, и когда я приезжаю к Жене, он когда накрывает поляну, все, пальчики оближешь, особенно сладкое. Ну, это просто вообще. Все, вы Жене подруга? Ну да. Вообще-то, да. Ну, не кажется, может его. Нет, подруга, но мне кажется, так, что... Так, да. Не розповідай всі секрети, нічого. Не знаю, можливо, можливо, ні. Як но завжди. Мне кажется, что я настоящий друг, если я здесь с плакатом, что Женя красавчик. Конечно, поэтому... Как вас звати? Аня. Женя починає вже випікати млинці для свого торту. Так, Сережа, він працює дуже повільно, але завжди треба на кухні потрібна швидкість, тому що... Жень, я вкладываю душу в каждое движение. Працював би ти в ресторані, там треба 15 хвилин. Готово, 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 готово. У него там, я не знаю, пропеллер, наверное, в одном месте, потому что он начал туда, там круто, там шкварить, там жарить. Ну, это Женя, он такой. А які процеси ти вже встиг зробити? Браво! То я зробив тісто, я поєднав печінковий фарш з молоком, з соком селери, цибулі та огірків. Так, Сергій, а в тебе? Я ще воюю з тістом. Я вже всипаю муку для того, щоб у неї вийшла така консистенція більш правильна, жидкої сметани. Но тісто я ще не буду жарити блини. Тісто я дам немножко постояти. Зараз я буду приступати вже к изготовлению крема. А як тобі взагалі подобається ось той факт, що Женя вважає, що ти дуже повільно працюєш? Спішити нужно правильно. Не всегда в спешке получается качественный продукт. Що ти можеш зробити швидко? Швидше за Женю, можливо. Ага, таке знаєш, не існує, такого не буває. Могу сказати скороговорку. О, що? Скоробовка! А ну давай! Скороговорка. Зная Клопотенка і уміння його швидко говорити, і говорити, ну, багато, і от так, як він каже, то мені переговорити його було навіть цікаво. Наші кораблі лавірували, да так і не вилавірували. О, браво! Бурі-бобри-брі перебрали. О, це реп! На кому шапка найковпакуватіша? Найковпакуватіша? Найковпакуватіша. Летіло лалеки та заклокотіло до лалеченят. Летіло лалеки, заклокотіли до лалеченят. Давайте, знаєте як, оцю скоромовку? Почнемо одноразово, і хто перший, те кінчить. І... Летіло лалеки, залетіли до лалеченят. Гарніше, Сергій. Сергій гарніше? Так. Для того, чтобы мое тесто было воздушным, в самом конце я добавляю немножко минеральной воды, газированной. Там они получаются воздушными, будет очень вкусно. Вы знаете, Надя, тут еще тоже такой вопрос, почему не всегда все ладится. Вот с Клопотенко, начиная прямо вот с мастер-шефа, вот получаются у меня какие-то траблы. Вот
Было вот один раз, пеку шарлотку для своих любимых девчонок. Так. Уже поставил в духовку, значит, уже выпекается, уже по хате ходит такой приемный запах печеных яблочек с корицей. И тут мастер-шеф, я включил, думаю, посмотрю, кто ж там побеждает. И тут Клопотенко что-то готовит, рассказывает. В общем, я засмотрелся, и пирог сгорел. Понимаете, вот это вот такая история. То есть он... Поэтому я же говорю, что и сегодня что-то не все гладко. У меня дома на кухне все получается быстрее. Что як з'являється Клопотенко, відразу все не гладко, да? Якщо я не щастить під час приготування, то через Клопотенко. Ти знаєш, Надя, не тільки. Давай так, Сергій, і я знімаю прокляття Клопотенка з тебе і з твоєї сім'ї. Прокляття більше не існує. Женю, що ти робив увесь цей час? Я увесь цей час готував млинці, я знайшов ємність, в якій я буду робити презентацію, та також я зробив одну маленьку порцію, тому що, знаєш, я хочу, щоб була одна маленька для тебе, Надю. Першу а чому зроб... ти повикладав ожину на млинці? Що це? Це буде мільфей. А я, Наденька, поки натер базилік і чеснок, ти тільки понюхай. Зараз я цю красоту добавлю в крем. Слухай, в крем ти поклав поки що сир кисломолочний та йогурт. Та йогурт. Зараз будучи спеці. Євген, а ви з Анією вже давно знайомі? Ну так, ми давно знайомі, це насправді Аня, вона письменниця. Так. І я не дуже люблю читати, я прочитав, мабуть, 6 книжок в дитинстві і, можливо, ще 20, коли дорослий був, але більша частина – це кулінарні книжки. Але після того, як я прочитав Аніну книжку, ми вирішили познайомитись, і так ми почали товаришувати, і тому… А це кулінарна книга? Не зовсім, не Ні, зовсім. Ні, то я советую, щоб Женя написав кулінарну, тому що це буде бестселлер. Ну, це точно. Треба трішки часу, трішки часу. Я допомогу, Женя, давай. Добре. А професіонали, коли випікають млинці, вони їх що? Правильно, підкидають на сковорідці. Ох, Надя, задачі ти ставиш. Так. Давай позмагаємося. Я без проблем. Якщо ти бачила, я всі млинці, коли випікав, я їх підкидував. А ну, всі ловив, а всі Сергій, підкидував. Ану, покажи, да? Що ти можеш. 1, 2, 3. Сергій Змій. Ще раз. Да, з першим вийшло. Браво, браво, браво. Євген. 1, 2, 3. Підлетів, але зламався. До цього було 10 нормальних. Вийшло! На медні вдома взяв сковородку, спеціально нажарив блінів. Ну, вся кухня була в блінах, але я трошки потренувався. Я їх підкидаю. Але як тільки камери сфокусувалися на цьому млинці, потім рука здригнулася і мені стало дуже важко. Ну, щось сталося. Надя, я забув гастрономічне кільце. В тебе немає випадку раптово? Ні, я з собою не ношу його. Блін. Ну, треба, знаєш, кмітливість знов свою використовувати, Жень. Оп! Ха! Я ж казав, що кмітливість – це важливо. Тому зараз я все вирішу. Це ти для цього маленького тортика будеш? Так. Завжди знаходиш виходи з будь-якої ситуації при допомозі таких подручників. Так. Смікалка смікалкою, але силою теж можна дуже багато добитися. Це Генсі. Так. Особенно на кухні. І, як бачиш, я цим успішно сьогодні пользуюсь. О, хлопці, ти мене знов і знов. Поглянь, які млинці, Женька, поглянь, які млинці. Кидають знов і знов один одному виклик. І в мене вже навіть, ну я і уявити не можу, що можна зараз використати, яке влаштувати змагання. Може, у вас, друзі, є щось з собою, що ми можемо дати їм, щоб вони продемонстрували, що вони можуть насправді. Що ви кажете? Що ви кажете? Да, ми тут збирались на пікнічок, от дві баночки консервів я можу пожертвувати. Якщо вам не жалко, да, давайте. Для таких хлопців нічого не жалко. Давайте, будемо відкривати. Щоб відкрили без ключа. Зрозуміли, друзі? Відкривати будемо консерви. Ключ какой-то. Тут праздновать собирались. Так. І у нас дві бутилочки вина, але без штопора. Давай. Все? Сказали до побачення вину? Добре. І треба відкоркувати пляшку і відкрити консерву. Але без звичайних інструментів, які ми для цього використовуємо. Це можна. Усе, крім традиційних інструментів. Так. Починає з вина ж Євген. Та-дам! Ого! Це зробив я. Вино готове. Моментально. Відчувається досвід. А я досвід. Ніж. Можна я ніж візьму? Боже, який він сильний! Я лише ножем. Ні, ножем не можна. Не можна ножем? Я знаю камінь. Є каміння десь? Шукай. Камінь, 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 камінь. Нема камінчика. Боже, боже! Зубами, зубами! То я думав легко, открою банку ложкою, потім протяну рукою і от отримав производственну травму. Вино, Зая, вино. Це вино. Так,
Так, Євген, що ти шукаєш? Камінчик, або... Переміг однозначно Сергій з його силою. І вино теж. Відкоркував пляшку, але поранився. Ось, будь ласка, нам тут подарували. Піди на, як на природі, наш Робінзон маленький. Ча-ча-ча-ча. Та-да, вже трішки краще, бачиш, ні? Вот так. Слухай, ну це жах! Чому? Я не зараховую! Чому? Женю! Ну, можна було потерти, але друзі, терти треба півгодини, розумієш? Але це справді такий лайфхак для тих, хто взяв консерви, знайшов камінець, а нічого більше жертви нема. Треба стирати ось цю штучку. Але це півгодини. Ну, можна розбити і вже їсти зараз. Хіба можна вважати, що це відкрита консерва? Можна. Гов. Друзі! На допомогу прийшли Сергію, бо він поранився, коли відкривав. І що, мені кажеться, це я ділявся малою кров'ю. Сергій сьогодні впевнено поки що перемагає завдяки силі і цілеспрямованості. Просто чудовий експерт у нас сьогодні з народу. Я пишаюся. А для чого тобі апельсини у печінковому? Ну, дивись, я ж тобі кажу, що в Франції крепи готують в класичному рецепті з апельсинами та з коньяком. Зараз називається креп Сюзет. Зараз ми таке приготуємо тут. Нічого так. Висока кухня, друзі. Так, Сергій. Ти знаєш, Надь, мені імпонує Женіна блюдо в тому, що він робить його візуально як десерт, але на самом деле воно буде, ну, як би повноформатне соленое блюдо. Будемо вже збирати. Так, у нас вже є крем, да, так. І ще осталось мені мус зробити з ягод. Так, Надя, я пока добавляю ягоди, буду использовать красную и черную смородину. Сейчас быстренько их перетру с сахаром, добавлю немножко лимонного фреша, для того, чтобы он был кисло-сладкий. Это будет палити. Наш мусс. Фламбе робить Женя зараз, якщо правильно, то запалає, друзі. А воно вже палає. Ні, сіточка ще раз. Палає! Хлопці, цікаво, що ви такі затяті конкуренти, незалежно один від одного, обрали ягоди для того, щоб прикрасити і збагатити смак печінкового торту. Понимаєш, Надя, ми оба сучасні, слідимо за гастрономічними трендами. Це такий святковий процес, ароматний, ймовірний. Я думав про тебе, коли створював цей десерт, тому чи не десерт, це печінковий торт, але він не зовсім такий класичний. Будь ласка, смачного, це для тебе. Дякую. А тепер будемо готувати ось, для суддів. Зараз ми можемо вже побачити у мініатюрному варіанті печінковий торт, який сьогодні готує Женя. І як би там не було, ви можете думати, що хочете, але я скажу, що насправді це професіонал. На цей момент я зрозумів, що Клопотенко підготувався до процесу більш професіонально, ніж я. Во-первых, луковый конфитюр. Это тренд сочетаемости с печенью. Во-вторых, фламбе, апельсины, крутой соус, ягоды. Ну, если честно, я напрягся. З іншого боку, Сергій просто вражає сьогодні тим, що він може, як він професійно майже ставиться до процесів. Сергій, ти великий молодець. Дякую. А ще до того, як судді прийдуть, ми вже з вами, друзі мої, скуштуємо ці страви. І це буде дуже скоро, бо наші хлопці сьогодні працюють. Просто молодці! Коли подивився, як, що приготував Сергій, я зрозумів, що в мене, мабуть, разів ну, в 5-6 краще. Хотів зробити його квадратним, щоб у нього, во-первых, був виден красивий розріз, тому що там всерединки ягодки, вони будуть немножко підтікати так красиво з боків, тому що вже не кругле, а я вирішив зробити квадратну. Ого, правильно. Отличиться, щоб не було так, щоб не казалось, стирив рецепт у Клопотенка. На даному етапі, вибач, Сергій, ти знаєш, як я шаную вже твій кулінарний талант, але мені здається, щось не так. Смотря на то, как Женя сформировал подачу и вообще подошел к рецепту, как сделать милфей, я уже на этом этапе начал опасаться. Так. Но сейчас вижу, что все-таки замахнулся рановато. Еще, наверное, есть чему поучиться у Клопотенка. Но, я думаю, это. Зараз будуть куштувати люди, які не бачили цей гарний речі. Тому дивись, в тебе дуже багато соусу. Презентація в мене краще. Але як воно буде на смак? І, можливо, люди, які будуть це куштувати, вони не розуміють поєднання ягід, ягід і печінки. Хлопці вже закінчили приготування своїх страв. Ось такі гарні торти печінкові сьогодні у нас вийшли. І зараз хлопці розділять так, щоб і суддям вистачило, і нам з вами спробувати. Прошу.
Якась біда, як це їх сюди викладати? Я не знаю. Ось бачиш, Женька, у мене трошки легше. Драматично сьогодні розвиваються події, бо хлопці один одного перемагають на різних етапах і зараз зовсім не зрозуміло, що буде. Пам'ятаєте, Женя, коли створив свій печінковий торт, він виглядав дуже гарно, привабливо, а зараз він його розрізає і... І ситуація в корні міняється. У Сергія звичайна доволі була презентація, але на порції поділив, охайно виглядає. Друзі, настав той момент, коли ми нарешті дізнаємося, який печінковий торт сьогодні смачніший. Судді повертаються! Зустрічаємо їх! Прошу, шановні судді, сюди за стіл, будь ласка. Бачите, тут дві страви. Кожен з вас має скуштувати обидві. Я відкрию таємничку. На донці прикріплений колір. А за кольором, як ми знаємо, ми визначимо сьогодні учасників. Прошу суддів висловити свою думку. Мені сподобався ось саме цей печінковий тортик, тому що він був збалансований по спеціях, був досить такий насичений, не сухуватий. І погляд, все було ідеально. Алілуя! А мне понравился именно этот торт, потому что была удобная подача. Все, что я ожидала от печеночного торта, я в нем получила. Дякую. Прошу. Я выбрала именно этот торт. По внешнему виду он менее привлекательный, но по вкусу более сочный, более насыщенный вкус. Очень вкусный, нежный. Очень понравился. Прошу. Этот торт. Он у меня ассоциируется со словом торт. Он мне понравился гораздо больше. Прошу. Его хочется смаковать и смаковать. Отдаю предпочтение вот этому. У меня появилась такая приятная эйфория. Ну, наконец-то. Наконец-то я получу то заслуженное призвание. Как вы знаете, у нас 7 судей. І це якраз ситуація, коли останній голос судді буде вирішальним. Зараз рахунок у нашій кулінарній битві 3-3. Вам слово. Я вибрав цей екземпляр, оскільки він мені подобався і по формі, і по вкусовим відчуттям. Напомню, мені домашній більше пирог, торт. І це... І судді вирішили, що смачнішим сьогодні був печінковий торт Сергія! Вітаю! Спасибо большое! Ось такий подарунок! Я вважаю, ребят, що все стало на свої місця і справедливість вас торжествувала, да? Нормально. Женю! Ну що, визнавай поразку. Насправді я сьогодні розірвав Сергію це коло невдачі, сказав, що Сергій, тепер я благословляю тебе, готуй добре і живи класно. І, мабуть, після цього в мене пішло щось не так, але в нього стало все супер круто. У Сергія був оригінальний доволі рецепт, він впорався. З задоволенням запрошую у якості експерта на кухню, все буде добре. Він тепер у нас король субпродуктів! Друзі, нарешті і ми з вами можемо повеселитися, тобто поїсти. Пригощаємося! Смачного!